цьому всьому негативі, напевно, є щось таке, що ми повинні зробити висновки. Ви знаєте, я згадую себе, коли, живучи тут в Лондоні, проходячи повз мітинги сирійців, єгиптян, читаючи статті про вбивства в Іраку, в Ірану, ну, шкода людей, але мене це, ну, будьмо чесними, я буду чесна, мене, ну, шкода, але воно не зачіпало так сильно. Коли ми проходили повз будь-які, напевно, мітинги, нам давали якусь листівку, і ми, напевно, так як просто викидували її в сміття. А вчора я стояла і роздавала теж ці листівки. І сльозами в очах просила людей прочитати. І я бачила ті ж самі холодні погляди людей, які і у мене були. Нас вчиться життя. І нам треба робити висновки, бо нам треба переосмислити те речення «Я українець». Що це значить? Українець – це країна, це держава, це ті люди, які загинули за її незалежність, за її свободу, за наше життя. Сьогодні я, читаючи списки отих загиблих, молила Бога, тільки б незнайомі, тільки б незнайомі. І вирішила зробити плакат з фотографіями тих людей, які загинули. І кожну фотографію, шукаючи в інтернеті, я натрапила на фотографію своєї знайомої з батьком. Її батька вчора вбили. Він був, я не знаю, можливо, багато з вас бачили те відео, коли бігла групка людей, і в них снайпер усіх перестріляв. Він був одним з тих, хто тягнув пораненого. В той час, коли він тягнув пораненого, йому в голову вистрілили снайпер і вбив. У нього залишилось дві доньки. Одна донька хворіє астмою, друга донька – моя знайома, такого ж віку, як я. Матір у них не працює. Тому хто може, люди, допоможіть їм, цій сім'ї. Допомагайте всім сім'ям, які потерпіли. Друга дівчина теж, я сама з Тернополя, і це найбільше, напевно, болить, бо це твої земляки. Дівчина, яка була медсестрою, яка допомагала тим пораненим, що боралися за наше життя, за наше майбутнє. Вона зараз теж потребує операції, і теж потрібні кошти. Я розумію, що ми не можемо допомогти усім, але давайте врятуємо життя хоча б однієї людини. Я не знаю, як можна залишатися байдужими. Читаючи ту історію про блакитну каску того хлопця зі Збаража, батько котрого вчора забрав сина неживим, я не розумію, як можна бути байдужими в такій ситуації. Матір цього хлопця, як і ми всі тут, на чужині. Вона побачить сина вже мертве. А на даний момент вона не може його побачити, бо, будучи на заробітках, та сім'я, в якій вона працювала, забрала в неї паспорт і поїхали на холідей. Заради того, щоб часом вона нічого в хаті не вкрала. І ця жінка зараз за кордоном чекає того моменту, коли побачить сина вже мертве. Чи ми заслужили на таке? Та, напевно, заслужили, бо Господь нічого не робить просто так. І безнакарно це теж не залишиться. Мене дивує ті люди, які думають, що житимуть тільки на цій землі. Неправда. Божий суд теж є. І читається вчора про те, як тітушки спалили у церкву на Львівщині. Я не знаю, це виходить за рамки будь-якої моралі, будь-яких дозволених рамок. Люди, гуртуймося. Пересмислюємо суть слова «українець». Коли ми кричимо «Слава Україні! Героям слава!»,
Ми бачили тих героїв у лице, ми їх знаємо. Ми робимо все просто так. Кожен раз, коли ми когось обманюємо, коли ми робимо щось погане, пам'ятайте, що це не безнакарно. І все воно повертається до нас, до наших дітей, до наших друзів чи знайомих. Тож, цінімо життя, цінімо кожну хвилину. Думаємо про те, що ми робимо. І пам'ятаємо, що над нами є Господь, який ніколи нічого не забуває. І, як я вже сказала, якщо є у вас бажаючі, які хочуть допомогти тим українцям, які є постраждалі, ми все ж збираємо кошти і ми їх відправимо в Україну. Ми знайдемо тих людей, які цього потребують. Слава Україні! Героям!